Леся Українка, сторонька рідна. Сторонька рідна, коханий мій краю, чого все замовкло в тобі заніміло? Де на де озветься пташини сміло, немов перед бурею в темному гаю. І знову замовкне, як глухо, як тихо, ой, лихо, ой, де ж бо ти, воле, ти зори таємна, чому ти не зійдеш на землю з неба? Осяяти землю безчасно і треба. Ти бачиш, як все нас покрила ніч темна, ти чуєш, як правду неправду крізь бори. Ой, горе, ой, люди мій бідний, моя ти родина, брати мої вбогі, закуті в кайдани, палають страшні незагойні рани. На лоні у тебе, моя Україно, кормигу тяжку, хто розбить нам поможе? О Боже, коли ж все минеться, чи згинем без долі? Прокляття рукам, що спадають без сили. Навіщо родитись і жити в могилі, як маємо жити в ганебній неволі? Хай смертна темнота нам очі застеле, ой, леле,